Доброго ранку, Черкащина, прокидайтеся, наші любі телеглядачі. В ефірі з вами відані ведучі Володимир Левченко та Діна Євсеєва. Уже готові дивувати вас цікавою інформацією. Сьогодні четвер, 19 жовтня, все як завжди, багато позитивного, хорошого настрою. А можу сказати, що в Україні настала вже золотава осінь. Так. Тепло, приємно, дещо холодно. Але, як бачите, Діна сьогодні десь не з нами, вона на берегах східного якогось там теплого узбережжя і на піску танцює собі східні танці. Так, ну, насправді, Вова, не дарма. Тому що я готуюся до нашої наступної рубрики. Ось відтепер ми не будемо виконувати фізичні вправи в тренажерному залі. Ми танцюватимемо східні танці. І я впевнена, що саме жіночій половині серед наших глядачів це дуже сподобається. І знаєш, до речі, історія Беллі Денс, ну це так називається танець живота, якщо ти випадково так, не знав. Такі страшні назви, так. Вона сягає коріння в сивої давнини. І ось до сьогодні багато жінок захоплюються цим видом танцю, тому тобі теж доведеться танцювати з нами. Мабуть так, тому що я тобі скажу, що не лише жінки захоплюються цим видом танцю, є також чоловіки, які танцюють східні танці. І навіть іноді своєю пластикою вони вражають і жіночу частину. Тому не лише жінки танцюють східні танці. Ось так, оце новина для мене. До речі, Вова, ти б спробував? Ні, мабуть, ні. Це не моя частина роботи. Я краще потягаю собі залізо в залі десь, а не буду собі танцювати ці різні ваші випреки і так далі. А, ні. Я зрозуміла, ти просто не пластичний, так? Ох, оце, мабуть, більше схоже на правду. Ну, насправді, за що саме ось люблять жінки заняття східними танцями? Тому що вони чарівним чином роблять фігуру такою витонченою, знаєш, жіночною. Можливо, тобі це дійсно не потрібно. Окрім того, заняття східними танцями, вони роблять рухи жінки такими граційними, знаєш, як у кішки, і додають образу жінки ось такої загадковості. Тож сьогодні ми, Вова, не біцепси качатимемо, а будемо танцювати східні танці. Все, настала ера жінок. Ну, можливо, я з цим погоджуюся. Добре, якщо, може, там чоловічки у нас вже підготувалися, мають потужні м'язи, мають собі силу, тепер даємо дорогу жінкам. Нехай вони тренуються, ми поки що перепочинемо. Я для вас підготую щось цікавеньке в енергії здоров'я. Але поки що передаємо слово нашим жінкам, будемо вчитися танцювати східні танці. Та як це робити і що взагалі необхідно для цього, дивимось далі. Так. Доброго ранку, шановні телеглядачі! Це рубрика «Східні танці» на телеканалі «Рось». І я її ведуча Оксана Галаган, а зі мною студія Роксолана. На минулому занятті ми вивчили вправи з руками, ось такі хвилі, а сьогодні будемо вчити хвилі корпусом. І як завжди, розпочинаємо з невеличкої розминочки. Обертаємо голову в один бік, в інший. Ручка вгору одна, інша, потягнулися, опустили ручки. Грудна клітина в один бік, в інший, в один, в інший. Вперед, назад, вперед, назад. Завершили, потягнемо наші стегна в один бік, в інший. Вперед, назад, вперед, назад. Коліна розминаємо. І стопу в один бік, в інший, назад, повен оберт в один бік, в інший. І пальчики на руках і на ногах. В один бік, в інший, і назад. І повен оберт в один бік, в інший. І пальчики на руках і на ногах. Як ви можете помітити, східні танці мають комплекс вправ для всього тіла. Це не тільки танець живота, це танець здоров'я. І на минулому занятті ми вивчили вправи з руками, а сьогодні попрацюємо над корпусом. Ми вже розпрацювали вперед-назад грудну клітку, а тепер вперед і трошки опустили вниз. Знову вперед і вниз, а тепер вперед і вгору, вперед і вгору, вперед і вгору, а тепер назад і горбик вниз. А тепер назад і горбик вгору, вгору. А тепер грудна клітка вперед, посередині, внизу, горбик внизу, посередині, вгорі. Грудна клітка вгорі, посередині, внизу. І намагаємося об'єднати в суцільне коло. Голова і таз залишаються на місці. А тепер зворотній бік. Опустили грудну клітку вниз. Посередині, вгору підняли, горбик вгорі, посередині, внизу. Грудна клітка внизу, посередині, вгорі, горбик вгорі, посередині, внизу. І об'єднали.
намагаємося, щоб голова не рухалась. Тепер попрацюємо з нижньою частиною тіла. Таз вперед, назад, вперед, назад. Не важка вправа, вперед. Присіли, назад, вирівняли коліна, вперед, присіли, назад, вирівняли коліна. І об'єднуємо ці точки, щоб вийшло коло. Тепер назад таз, присіли, вперед, вирівняли коліна і перевели таз назад. Присіли, вперед, вирівняли коліна і перевели таз назад. І об'єднуємо. Ніби окремо ці вправи не складні. А зараз спробуємо об'єднати таз назад. Присіли, вивели його наперед, животик надули, грудну клітку наперед і назад відвели таз. І знову присіли, таз наперед, животик, грудна клітка і таз уже назад. Така хвилька виходить знизу до гори. Можна змінити руки, іншу руку підняти вгору, одну в бік і знову ж знизу до гори. А тепер ми з вами вивчимо хвилю в протилежний бік. Зігнули коліна, скрутилися в горбик і внизу вигнулися. Першою йде грудна клітка, потім животик, за нею таз і знову скручуємося. Грудна клітка, животик, за нею таз. Об'єднали в суцільну хвилю. Змінили положення. В інший бік спробуємо. Завершили. Сьогодні ми вивчили хвилі корпусом, а на наступному занятті вивчимо трясочки. Залишайтеся з нами на телеканалі Росі. Потанцювали східні танці, переходимо до сніданку. Взагалі, ось у прагненні урізноманітнити меню своєї родини багато господинь поступово поповнюють свою кулінарну книгу новими рецептами кулінарних шедеврів, популярних у різних народів світу. Один із них – це приготування легендарного кускуса. Якщо ви, наприклад, не знаєте, то це страва з крупи, а вона відрізняється органічним поєднанням відмінних смакових якостей, апетитного вигляду і безсумнівної користі. Ось перевірте правильність цього твердження на власному досвіді. Вова, починай, що це таке кускус? Так от, дійсно, що ж таке кускус? Що це взагалі така за назва, чи крупа, чи овоч, чи фрукт? Що воно таке, будемо зараз дізнаватися. Спочатку під такою назвою взагалі малося на увазі спеціальне таке просо. Сучасний кускус, він являє собою крупу, яка така схожа зовні з круглим рисом, діаметр самих цих крупинок десь 1-2 мм, тобто дуже схожий на рис, але це просо. Далі, батьківщиною кускусу називають Марокко, Туніс, Лівію і ряд інших країн, тобто це північ Африки, саме там зародилася така собі крупа. От, і у кожній державі прийнятий особливий ритуал, як готувати цю собі страву. І, наприклад, складовою марокканської, туніської кухні, алжирської кухні, все це становить, власне, кускус. Його вважають там одною з основних страв. Так, ось, до речі, саме в Алжирі ось цю крупу роблять з манки, змішаної з маслом і дріжджами, цукром та яйцями. У Тунісі, наприклад, для цієї мети використовують поєднання з таких середніх та дрібних шматочків пшеничного зерна, а у поєднанні з водою та оливковою олії. В Ізраїлі, наприклад, страва з цієї крупи присутні в меню ось, ну, просто будь-якого застілля. Можу також додати, власне, як же готується кускус. Як було згадано, це вже просо або певні такі м'які сорти пшениці. Тобто, звичайно, що туди може додаватися і курятина, там і різні сорти м'яса, як додавання. Ну, власне, як просто додати, аби більше навариста була. І, звичайно, що може також використовувати так зване тріо. Це курага, горіхи і родзинки. Ну, солодкий варіант цієї страви називається масфуф. Тобто кускус може бути і масфуфом, якщо до нього додати щось солодке. Так, ну, кожна страва, звичайно, має якусь споживну цінність. Ось цей продукт, наприклад, містить вітаміни групи В, які додають енергії і гарантують міцну нервову систему. Також у ній є калій, який нормалізує водний баланс, є залізо, яке допомагає швидкому відновленню крові, є мідь, яка нормалізує вироблення гемоглобіну, фосфор, який зміцнює кісткову і м'язову тканину, та різні харчові волокна. Це ті, що підтримують нормальну роботу органів.
органів кишково-шлункового тракту. Діна, ти куштувала взагалі в своєму житті кускус? Ні, я не куштувала, але, знаєш, мене більше цікавить, що це за назва така кускус і чому вона ось саме така. Можливо, це тому, що її хочеться кусати? Можливо, і так, а дійсно кусати хочеться, тому що це насправді наскільки апетитна річ, вона наскільки смачна, а має в собі ряд цілих і поживних речовин, як ми сказали, і взагалі і смачних особливостей. Перевірте на власному досвіді, а це допоможе нам зробити Андрій Крижанівський. Він також вміє готувати цю страву. Можливо, він нам розкаже, звідки взялася її назва і що ж для цього потрібно. Тож, кускус, дивимось далі, як його готувати. Вітаю усіх глядачів у нашій кулінарній програмі. Сьогодні хотів би трішки поговорити про кускус. Якщо ми хочемо приготувати щось на зразок кускуса, то ми можемо взяти звичайну манну крупу. Є один такий технологічний момент. Зазвичай, коли ми готуємо манну крупу, у нас утворюється така в'язка або рідка каша. Для того, щоб ця каша була не рідка і не в'язка, а була розсипчаста, тобто була схожа на кускус, то ми можемо застосувати такий прийом, коли ми підсмажуємо цю манну крупу. І вже після того, як ми її підсмажимо, у нас якраз і утвориться розсипчаста манна каша. Дуже схожа на кускус. Будемо використовувати півголовки цвітної капусти, можна також брати капусту брокколі, будемо використовувати цілу велику морквину, велику цибулину рідчасту, гриби, це можуть бути печериці, це можуть бути підвишеники, ну і також ті гриби, які ростуть у лісі у цей час. Крім цього, ми будемо використовувати зелень, яка вам більше подобається. У мене в даному випадку зелень цибулі, а також кріп. Крім цього, ми будемо використовувати половинку гострого перцю. Ну, для того, щоб страва була ще насичена, будемо використовувати також м'ясо або курку. Можна використовувати і баранину. А для того, щоб вона була ароматна і корисна, ми будемо використовувати такі спеції, як кунжут, імбир та часник. Саме кунжут надасть нашій страві великого вмісту кальцію, оскільки в кунжуті його дуже багато. А от кукурудзяна олія дасть можливість наситити цю готову нашу страву поліненасиченими жирними кислотами омега-3. Оскільки ми використовуємо одну склянку манної крупи, то ми повинні взяти десь пів склянки кукурудзяної олії. Коли олія гарно розігрілася, тепер всипаємо сюди всю порцію крупи і при перемішуванні обсмажуємо. Вона повинна повністю з'єднатися з олією. Додаємо сюди воду, зменшуємо вогонь. Зменшуємо вогонь і при слабкому кипінні готуємо цю манну кашу до повної готовності. В результаті вона в нас буде як рисова або як пшоняна. Вона буде розсипатися і вона не буде в'язкою. І почнемо готувати таку овочеву основу для цього кускуса так званого, тому що цей кускус у нас буде в лапках. Безперечно, це не справжній кускус, це наш домашній кускус, який ми самі собі придумали. Морква, цибуля і цвітна капуста. Щодо моркви. Моркву ми можемо нарізувати досить крупними такими часточками, щоб вона в суміші оцих всіх продуктів яскраво виділялася такими оранжевими кубиками. Структура цвітної капусти досить цікава. Якщо ми вирізуємо качан, вона може просто розбиратися на такі невеличкі суцвіття. Якщо суцвіття дуже крупні, то ми можемо їх розрізати. І тепер ми можемо нарізати ту ж саму рідчасту цибулю і також додати сюди, і будемо смажити все разом. Тепер ми можемо додати до тих компонентів, які у нас вже підсмажуються, солодкий перець. Все це ми нарізуємо, знову ж таки додаємо до основних компонентів, які вже смажаться, і готуємо далі. Філе нарізую я такими кругляшами поперек волокон, і потім ці кругляші я нарізую такими брусочками. Щойно підсмажиться свинина, тепер ми можемо сюди присипати гриби, які будуть дуже швидко готуватися. І потім можемо підготувати вже сюди і гострий перець, який ми будемо додавати для цієї страви. Ну і також ми можемо сюди вже перекладати в самому кінці зелень. Як я казав, ми будемо використовувати половину перчинки гострого перцю.
Часник раджу не пропускати через часничницю, або часник ми повинні порізати зубки часнику, або просто гарненько так розчавити. І оці розчавлені шматочки часнику будемо додавати у сковорідку, де ми готуємо оцю м'ясо-овочеву частину кускуса. Тепер всі ці продукти додаємо до, перекладаємо в сковороду і також підсмажуємо. Тепер ми нарізуємо оцю пряну зелень, тобто цибулю, і петрушку, чи кріп, чи кінзу, чи базилік, що у вас є під рукою, це буде дуже доречно. І все це перекладаємо в останню чергу. Тобто ми повинні піддавати оцю зелень мінімальній тепловій обробці. Імбир надасть дуже цікавого смаку, такої своєрідної пікантності. Але перш ніж додавати імбир та цибулю у сковороду до всіх продуктів, ми додамо туди кунжут, як я казав, пару столових ложок кунжута. Ну і нарешті, коли вже всі продукти підсмажені, ми перекладаємо сюди підготовлений так званий кускус. Я пропоную все ж таки використовувати соєвий соус. І оцим соєвим соусом довести страву до смаку. І в результаті ми отримуємо таку красиву, досить калорійну і поживну страву. До побачення! Ну що ж, поснідали, дізналися ми нарешті, що ж таке кускус, як його готувати. І я думаю, що це насправді не так вже і складно, можна навіть вдома спробувати. Але тепер поговоримо про цей день в історії. Тож, Діно, що у нас сталося такого цікавого сьогодні в Україні? Так, ну, насправді 19 жовтня в світі відзначається багато свят, але всі вони не українські, ось. А ось те, що дійсно стосується саме нашого народу, так це відзначення Дня апостола Фоми. Він був, до речі, одним із 12 апостолів Ісуса Христа. Це ось наш, Вова, той самий невіруючий Фома, про якого ми чули з Біблії. Можна також сказати, що взагалі ззовні Фома був дуже схожий на Ісуса Христа. І він був одним із його, власне, учнів, і навіть його часто називали близнюком Ісуса Христа. Він говорив також про те, що, мандруючи разом зі своїм учителем, він з мужністю зазивав усіх, власне, до його вчення. Також всі переносив всі тяготи обраного шляху. І невдовзі Ісус Христос зробив його своїм найближчим учнем. І після того, власне, як воскресіння Ісуса Христа відбулося, власне, Фомі передалися всі оті можливості, які були в Ісуса Христа, власне, і це і виганяння нечисті, і зцілювання людей. Тому, власне, був він учнем, отримав такі собі можливості і тим самим... Силу таку, так. І тим самим запам'ятався в історії. Знаєш, певно, ось саме з тим пов'язані обряди, які проводять у День апостола Фоми. Як відомо, на Русі дуже боялися нечистої сили, якась сіє хвороби, приносить смерть. І ось саме тому 19 жовтня люди проводили в будинках такі спеціальні обряди за допомогою осинової гілочки, котра захищає від нападу злих духів і навіть лихоманки. Ось так вважали наші люди в давнину. Також можна сказати, що, власне, 19 жовтня, в цей день, люди перераховували всі запаси на зиму. Тобто дивилися, що в кого є, скільки чого, чи вистачить, чи не вистачить. І якщо, власне, ці всі, зокрема, льохи були повні, то говорили, що радий Фома, що велика крома. І після цього йшли до церкви, аби поставити свічку в подяку цьому святому. Вова, будеш сьогодні у себе перераховувати вдома продукти? Ти знаєш, Діно, зарплата в нас те, що пізніше, тому ще рано перераховувати, що там у нас лишилось на зиму, ще рано. Тобто ти ще навіть не готувався до зими? Ні, ще рано. Я ще сподіваюся, що дещо буде тепло і, можливо, зима буде трішки-трішки пізніше. Зрозуміло. Ну, ось так відзначали цей день в давнину наші пращури. Ми його відзначають зовсім по-іншому. Але ось що ще цікавого відбулося у цей день, дивіться в нашій наступній рубриці «Цей день в історії». Цього року на 19 жовтня припадає Міжнародний день кредитних спілок. Це свято походить зі Сполучених Штатів Америки. Держави, де цінність розуміння спільної практичної взаємодопомоги – не порожній звук. Тож, організація фінансової взаємодопомоги тут розвивалася дуже активно. Дата святкування Міжнародного дня кредитних спілок припадає на 3 четвер жовтня. –
19 жовтня 1813 рік – кінець битви народів, найбільшої у світовій історії до Першої світової війни. Біля Лейпцига війська 6-ї коаліції – Росія, Австрія, Прусія та Швеція – розбили французьку армію Наполеона, яка діяла в союзі з поляками та саксонцями. Наполеон втратив 70-80 тисяч убитими, 6-та коаліція – 54 тисячі, з них 22 тисячі – росіяни. У 1917 році у Чигирині з'їзд Українського вільного козацтва проголосив генерала Павла Скоропадського своїм військовим отаманом. А у 1918-му створена у Львові Українська національна рада на чолі з Євгеном Петрушевичем проголосила утворення української держави на українських етнічних землях у складі Австро-Угорщини. Цей день вважається початком існування Західноукраїнської народної республіки. 1943 рік. Вчені університету Рутгерс у штаті Нью-Джерсі у США на чолі із Зельманом Ваксманом виділили стрептоміцин – перший антибіотик для лікування туберкульозу. Виходець з України Ваксман згодом отримав за це Нобелівську премію. У 46-му році, 19 жовтня, відбулася прем'єра опери Миколи Лисенка «Тарас Бульба» у Державному академічному театрі опери та балету імені Тараса Шевченка у Києві. 2000 рік. У Нью-Йорку відкрився філіал знаменитого музею «Мадам Тюссо». Нова експозиція складалася із 200 воскових фігур. У 2003 році мати Тереза беатифікована папою римським Іваном Павлом ІІ. «19 жовтня народилися». У 1433 році Марсіліо Фічіно – італійський гуманіст, філософ, астролог, один із провідних мислителів раннього відродження, засновник і глава Флорентійської платонівської академії. 1821 рік – Френсіс Грегорі – англійський топограф, дослідник Австралії. У 1854 році на світ з'явився Сергій Васильківський – український живописець та пейзажист. Ініціював та очолив оздоблення будинку Полтавського земства, видав альбом з української старовини та мотиви українського орнаменту. Був серед організаторів художнього училища у Харкові. У 1862 році народився Огюст Люм'єр – французький кінематографіст та кінопромисловець. Разом із братом Луї – один із родоначальників кіно, засновник французької кіноіндустрії та кінорежисури. Більше – організатор, тоді як брат був винахідником. У 1882 році Умберто Бочоні – італійський живописець та скульптор, один із головних майстрів італійського футуризму, автор маніфесту художників-футуристів. Рік 1915. Народився Ігор Свєшніков, археолог, доктор історичних наук. Понад 20 років проводив розкопки на місці Берестецької битви, результати яких узагальнені в монографії «Битва під Берестечком». Автор монографії про культури шнурової кераміки та шароподібних амфор, путівника заповідником козацької могили. 19 жовтня 1916 рік – дата народження Еміля Гілільса, музиканта та визначного піаніста-педагога. Творчість Гілільса відноситься до найвищих досягнень піанізму ХХ століття. А у 26-му році цього дня на світ з'явився український економіст та громадський діяч, доктор філософії та економіки Женевського університету Богдан Гаврилишин. Крім того, засновник Міжнародного інституту менеджменту у Києві. Радник багатьох українських лідерів, один із провідних діячів Пласту, тривалий час мешкав та працював у Канаді і Швейцарії. У 31-му році Джон Ле Карре, Девід Корнуелл, англійський письменник детективного жанру. Серед найвідоміших творів, що належить його перу, шпигун, який прийшов із холоду, маленька барабанщиця. 19 жовтня 2017 року виповнилося б 80 років від дня народження Левку Костянтиновичу Хмельковському. Прозаїк, публіцист, перекладач, журналіст. У 59-65 роках жив у Черкасах, працював в редакції газети «Черкаська правда». Автор книг прози «Без матері», 1937-й, «Сумна комедія», «Мобілізовані на смерть», «Чорна хмара над Україною», а також перекладів творів польських і російських авторів, похований у Сполучених Штатах Америки. У 41-му році Жанна Болотова – кіноактриса, що знімалася у фільмах «Доля резидента», «Втечі містера МакКінлі», «Підранки» і «Життя і сльози і любов». 19 жовтня 1952 рік – дата народження Вероніки Кастро, мексиканської кіноактриси та співачки, відомої насамперед за телесеріалами «Багаті теж плачуть» та «Дика роза». Почала кар'єру у 16 років зі зйомок у оголеному журналі «Кабальєро».
У 83-му році Георгій Чигаєв – український боксер-любитель, чемпіон Європи 2008 року, срібний призер чемпіоната Європи 2010 року у найлегшій вазі, багаторазовий чемпіон України. За православним календарем 19 жовтня День Янгола визначають Іван, Макар та Фома. Обговорили важливі події цього дня, час трішки і розважитись. Тож зараз блок курйозних новин. Отож, Вова, розпочнемо. Розпочинаємо ми із далеких новин із Америки. Саме в американському океанаріумі дельфіни були вражені, потівши маленьких білочок. Четверо дельфінів заворожено спостерігали через скляну стіну за звірками, які шукали їжу перед резервуаром. Ну, можна сказати також, що згодом до спостережень приєдналася і п'ятий дельфін. Зворушливий відеозапис розмістила співробітниця американського океанаріуму. І миловидний відеоролик переглянуло майже 1,5 мільйона користувачів всього лише за 10 днів. Божевого, яка милота. Так, але це насправді цікава новина. Лише уявіть собі, якби це в нас можна було таке побачити. Хоча, ти знаєш, Діно, дивлячись на наш зоопарк, як він активно розвивається. Так, якби думаю, наші знімали хтось, то в нас теж було б дуже багато цікавих відеороликів. Так, ну що ж, новина номер два. Туристів в Китаї розігрують на мосту. На хребті Тайханьшань на висоті 1180 метрів побудований міст зі скляною підлогою. Це вже, по суті, сам по собі виклик своїм страхам, адже більшість людей боїться висоти і пройти з таким мостом – це дійсно страшно, потрібно переборювати себе. Але архітекторам мосту і цього виявилось замало, і вони додали ще й таку невеличку родзинку. Ось на відео ми можемо побачити, як чоловік гуляє скляним мостом, і тут зненацька підлога починає тріскатись. Переляканий чоловік намагається відповзти, але потім пізніше адміністрація округу Східний Тайханьшань пояснила, що скло, яке тріскається, це насправді панель зі спецефектами, котра була встановлена лише на декількох ділянках мосту, так би мовити, для провокації. Тобто, коли хтось наступає на панельку, з'являються тріщини і лунає відповідний звук. Уяви собі, що ти чоловік відчував. Та я взагалі і думаю, так, що високий міст, скляна підлога, ще й він тріскається. Я думаю, що він вже почав згадувати усі молитви, які знаєш, він Діна, знає. Я думаю, що зараз хочу показати нашу скляну підлогу на загальному кадрі. Ви також зрозумієте, що у нас не менш цікава річ. Я думаю, що тепер нам дуже складно буде по ній ходити, розуміючи. Якби ця скляна підлога була з такою картинкою, ніби там внизу є якась, як би так сказати, ніби темна інсталяція. Висоті, так, ніби ми десь на вершині от якоїсь гори. От ми з тобою прокидалися кожного відразу. Кожного ранку, так. Ну, ще у нас є одна цікава новина. Власне, відеоблогер із Японії зіграв доволі таки відому усім музичну тему з культової відеогри Super Mario. Власне, в музичному супроводі. Але він використовував не стандартні інструменти, а обрав для цього 4 калькулятори. Чомуся взагалі штука, чомуся річ, чому це таке надзвичайне є, тому що на приладі на кожному калькуляторі є відповідні унікальні звуки. І, власне, кожен взагалі із охочих тепер ентузіасти можуть використати ці інструменти для створення своїх мелодій, але він використав таку ось цікаву річ для створення Super Mario. Переходимо до серйозних новин. Наші колеги вже підготували свіжий інформаційний випуск, тож далі передаємо слово Черкаській службі новин. Доброго ранку! До вашої уваги важлива та цікава інформація від журналістів ЧСН. Турнір без переможців і переможених. 12 тисяч гривень зібрали на різдвяну поїздку до Львова для 6 дітей черкаських атовців. Їх батьки загинули у війні на Сході або нині служать у зоні бойових дій. Гроші на мандрівку пожертвували небайдужі черкасці, які взяли участь у благодійних командних змаганнях із боулінгу. 14-річний Артем Кужим – один із переможців конкурсу малюнку «Чому я пишаюся захисниками України», який у Черкасах приурочили до Покрови. Тато хлопчика нещодавно повернувся додому із зони АТО. Я дуже довго думав, що саме зобразити на картині. Ми з татом трохи поспілкувалися і в мене виникла ідея намалювати війну
не АТО, а іменно саме війну без цензури. Головний приз для переможців конкурсу – поїздка до міста Лева. Аби Артем та його юні колеги по пензлю відчули чарівну атмосферу свята Миколая на західний манер, ініціатори виставки зібрали черкаських добротворців на благодійний турнір. Ми дізналися, що був проведений конкурс малюнків, і дітки, які виграли цей конкурс, вони хочуть поїхати на екскурсію до Львова на День Святого Миколая в грудні місяці, і потрібні кошти на квитки. Ми вирішили допомогти, чому б і ні. Кожного разу я переконуюся в тому, що не байдужих людей більше. Тому що в кожного з нас є робота, особисте життя, якісь громадські справи, але ж ми знаходимо можливість прийти і зробити принаймні якусь добру справу. Сьогоднішній день точно прожили ми не даремно, тому що зробили свій маленький вклад в те, аби ці дітки відчули себе хоч трішки щасливішими. Ольга Свистун – волонтерка благодійного фонду «Сила доброти» і один з організаторів турніру. Розповідає, як медик допомагала активістам під час подій на Майдані. З початком війни на Сході вже 3 роки возить на передову для захисників все – від трусів до кевларових касок. Як можуть, дбають про родини захисників і на мирній території. Підтримуємо сім'ї загиблих атовців, підтримуємо просто сім'ї атовців. І отакі турніри, цей прекрасний боулінг, де ми зараз зберемо кошти на поїздку ж цим же діткам до Львова на Різдвяні свята. Ну, це прекрасні заходи, це дійсно показ виявлення доброти, доброї волі. А оцей захід якраз об'єднав дуже багато і волонтерів, і громадських діячів, і громадських організацій для того, щоб допомогти дійсно такі дуже важливі меті. Це допомогти родинам, які втратили годувальника батька під час цього збройного конфлікту в зоні АТО, або родину, яких батько зараз там проходить військову службу. На заклик волонтерів відгукнулися бізнесмени, громадські активісти, викладачі черкаських вишів. Вхідний квиток на турнір – пожертва 200 гривень. І хоча вправно метати кулю і збивати кеглі вдавалося не всім, для когось це був перший досвід гри у боулінг, головне – участь і благородна мета. Адже завдяки небайдужим у грудні малеча помандрує до Львова. Олена Олександрова, Станіслав Шемет, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин. У Черкасах відбувся напівмарафон. Понад 500 спортсменів з усієї країни визначали кращого у бігові на 21 кілометр, 10 та інші відстані. Черкаським етапом підбили підсумки всеукраїнського гран-прі. Напівмарафонську дистанцію прибіг і наш Максим Гаптар. Він і розкаже детальніше. Змагання, свято бігу та підкорення. Близько 1000 спортсменів з усієї України приїхали до Черкас, аби взяти участь у масштабному заході – напівмарафоні. Протягом 3 годин атлети долали дистанцію протяжністю у 21 кілометр. Черкаський етап – останній із 4. До цього атлети змагалися у Сумах, Полтаві та Чернігові. Біг, марафонський біг, біг на длинні дистанції – це в цілому о другій житті, о качестві житті, о тому, що біг впливає на всі твої сфери житті, не тільки на здоров'я. Здоров'я – це умови і наслідки бігу. А в цілому ти почуваєш себе по-другому. Ти сконцентрований, ти достигаєш, як і в бігі достигаєш. І це європейські цінності. Головна подія – напівмарафон. Підкорювати вражаючу відстань вирішило 200 атлетів. Інші випробували свої сили у бігові на 10 кілометрів, 3 кілометри та естафеті. Для дітей підготували забіги на 1 кілометр та 300 метрів. Серед учасників – підготовлені бігуни та відомі спортсмени. Юрій Воробйов – найдосвідченіший на дистанції 10 кілометрів. За свої 84 роки пробіг 58 марафонів. Около 60 лет я бегаю. Значит, пробежал вот за 20 лет последних 58 международных марафонов. Я уже не злоупотребляю большими расстояниями, бегаю 10 километров. Это для меня будет отдушина и, говорится, любовь к спорту. Киянин Владислав серед найяскравіших учасників забігу. Напівмарафон здолав разом зі своїм собакою. Це мій ліпший друг Тоша, японської породи Акіта Іну. Він сьогодні разом зі мною пробіг всю дистанцію повністю. Насправді ми з ним тренуємося, але це його перший напівмарафон. Першу половину дистанції він мене тягнув за собою, другу половину дистанції я його. А перемогу на черкаському напівмарафоні виборов титулований спортсмен Ігор Грус. Киянин пробіг дистанцію за 1 годину 6 хвилин та 48 секунд. Максим Гаптар, ЧСН Спорт. На цьому у мене поки що все. Більше новин увечері або на нашому сайті. Гарного вам дня!
сучасне суспільство настільки перенасичено інформацією, що сучасну людину здивувати досить складно. Наприклад, організувати відпочинок у Черкасах можна досить різноманітно і активно. Але однією із найцікавіших розваг на сьогоднішній день є гра «Квест у реальності». Можна додати, Діно, що такі класні квест-кімнати з'явилися в Україні у 2014 році. Потім почали розростатися як гриби. Такий швидкий темп і розвиток може позадати будь-яка сфера бізнесу в Україні взагалі. Це точно. Ну, я, власне, також випробував на собі квест-кімнату, дякуючи своїм колегам. Але сьогодні поговоримо про квест-кімнати у Черкасах. І засновниця їх – це Анна Кліва. Вітаю нас, гостя. Дякую, що запросили до вас в гості. З радістю прийшла. Так, Анечка, ну насамперед ми хотіли дізнатися, як розкажи про свою першу гру квест, як ти взагалі дізналася, як це давно сталося у твоєму житті? Насправді квести почали розвиватися, можна сказати, не так давно, але вони дуже стрімко, вони заполонили дуже багато міст. І в наших Черкасах вони з'явились десь 2 роки назад. І особисто ми почали грати, коли поїхали в Київ і не знали, чим зайнятися, власне. І пішли на першу квест-кімнату, зрозуміли, що це реально дуже цікавий вид відпочинку, котрий захоплює емоційно, котрий відволікає від буденності, де кожна гра, вона унікальна, цікава, нова. І тому, коли ми приїхали в Черкаси, у нас зразу зародилась ідея, що можна таке створити і в нас в місті. На той момент ще не було квестів. Тобто ми тоді, і мабуть ця ідея прийшла не тільки нам в голову, тому що ми відкрилися разом з нашими, можна сказати, партнерами чи конкурентами, бо ми, в принципі, не конкуруємо, в нас різні продукти, квест-кімнати. І ми відкрилися десь в один час разом, тому в Черкасах зараз десь 3-4 квести так завжди стаціонарно працюють. Хтось переїжджає, як, наприклад, от ми розширюємось. Ось квести вже є, і коли в нас ми відкрилися, люди нас питали, що таке квести. Зараз просто люди питають, чим ви відрізняєтесь від інших. Так, і чим ви відрізняєтесь від інших? Ми відрізняємось, ну, мабуть, наші квести. Ми хочемо їх створювати позитивними, цікавими, емоційними, щоб був якийсь інтерактив та екшен, щоб люди отримували емоції, щоб вони з радістю повертались до нас, були їм реально цікаво, а не просто складні загадки, котрі треба там прикладати чимало там інтелектуальних якихось зусиль, згадувати якісь дати з шкільної програми. Ні, в нас такого нема, в нас цікаво, інтерактивно, котре підходить для будь-якого віку, тобто люди дуже різні в нас грають, були і бабусі, котрі грали, це реально прикольно так спостерігати. Тому квести раджу взагалі всім спробувати, особливо сімейний відпочинок, для парочок, для корпоративів. Реально для всіх це цікаво, щось нове. І, мабуть, в Черкасах от нас не вистачає емоційного виду відпочинку. Слухай, ти сказала, що навіть бабусі у вас бували. Це, звичайно, дуже цікаво. Але, тим не менше, більш за все, переважно відвідують такі квест-кімнати молодь. Я правильно розумію? Цільова аудиторія наша десь від 18 до так, 35 років. Так, ну, це саме активна наша аудиторія. Є, звичайно, молодші, для них є інші види квестів, тобто виносні, там можна зробити більш легкі загадки, провести якесь день народження для дітей. Для, ну, в принципі, старші також грають, але вони до всього нового більш скептично ставляться. Вони не розуміють, як це їх закрити в кімнаті, вони мають за це гроші платити. Ну, 60 хвилин щось вони там мають ще й робити. Але це реально цікаво, коли вони спробували, ми спостерігаємо, як грають сім'ї, то першочергово привела дитина батьків, а потім грають батьки, а дитина, ну, вже так, якби, поспіває за ним. Ось. Скажи, будь ласка, ти була у багатьох квестах, не лише в нашій країні, але й за кордоном. Розкажи, будь ласка, про цей досвід. Ну, взагалі, коли люди чують от щось за кордоном, вони вважають, що це щось має бути краще. Так. Але, ну, не факт, тому що от ми грали, наприклад, ну, повторюся, вже про це казала, ми їздили в Сінгапур, грали в квести, ну, в Азії квести взагалі вони не такі антуражні, не такі цікаві. Більше розвинуті квести все-таки в Росії, в Україні, грали ми в Талліні, дуже круті реально квести. Звичайно, бюджети. Якщо великий бюджет, якщо квести коштують там більше мільйона, може одна кімната коштувати навіть, ну, якщо в гривні, да, переводити, то, звичайно, ця кімната, вона буде вражати, вона буде, ну, навіть просто там буде... Є.
цими категоріями. Є такі ціни. Ми колись грали в Києві, і один реквізит, одна річ нам дуже сподобалась. Ми спитали, скільки вона коштує. Реально, нас як засновників це цікавить, бо ми бачимо, скільки там сил вони вклали, грошей в неї. Вони кажуть, 250 тисяч гривень. Це тільки одна річ в цій квест-кімнаті. Зрозуміло, поки ти зробиш весь інтер'єр, він коштує дорого. І якщо квест якісний, він має коштувати дорого. Тобто вкладати варту в нього. В Черкасах от зараз з'являються все більш цікаві технологічні кімнати. Вони реально вражають, як, наприклад, тут піти в кіно, подивитися якийсь крутий, якийсь фільм цікавий. Там теж ти бачиш, де він бюджетний, де він дорогий, класний. І від цього складаються твої емоції. Тому ми якби на квестах не економимо, от зараз хочемо вкладати вже нормальні гроші, щоб реально мати якість. І економимо, мабуть, на власних. Якби ми не наймаємо людей, ми багато що робимо самі. Тобто в нас є люди-інженери, котрі працюють, вони можуть самі створювати цю електроніку, котру ми використовуємо. Антураж буду на майбутнє в кімнатах робити я. Мені це дуже теж подобається. Якісь цікаві деталі, інтер'єри. Це все вже буде на мені. У мене таке запитання щодо взагалі квестів. Звідки берете ідеї, як продумати оці всі ходи, оцей алгоритм дій, що потрібно зробити людині? Як назвати кімнату, наприклад, об'єднати якусь ні тему? Ідеї. Мабуть, ідеї більше всього не від мене залежить, а від мого чоловіка, бо ми разом ведемо цей бізнес. І, власне, він черпає, я не знаю, звідки він черпає ці ідеї, в нього вони просто скажені. Я інколи просто його зупиняю. Я кажу, це нереально зробити. Він каже, це все реально. Але я розумію, скільки це все буде коштувати, що не можна все зробити, що ти собі надумав. Але, звичайно, ідеї можуть приходити будь-звідки. Це з фільму десь побачили, якісь прикольний сюжет, цікаві речі, можна поїхати в інші квести, черпати натхнення там в Києві, за кордоном, просто дивитися в інтернеті, читати якісь новинки, щось цікаве. Так. Ще питання щодо київських квестів. Скільки там взагалі конкуренція велика у нас в Україні чи ні? В Києві дуже велика, я думаю, конкуренція, але всі квести, в принципі, це навіть не конкуренція. Якщо вони різні кімнати, вони не конкуруються. Просто люди вже навчені, вони обирають більш топові квести, вони читають відгуки і йдуть тільки на самі круті квести, за котрі варто платити гроші. Да? Раніше було дуже багато примітивних квестів, де замочки, кодики, де дуже все так. Це вже все відходить. Такі квести вони не є в топі, вони вже поступово закриваються. Конкуренція зростає, і кожен квест намагається щось унікальне придумати. Зростають різновидність різних квестів. Зараз є екшн-квести, це як Форт Боярд, є сімейні квести, є хоррор-квести з акторами, є виїзні квести на корпоративи, на весілля, де тільки їх не замовляються, для реклами різних продуктів, як маркетинг. Я була недавно у Львові, бачила на весь Львів, там зробили квест, рекламували якийсь новий продукт чи сервіс, я вже точно не вдавалась в подробиці. Але так, люди бігали, грали, вони в костюмах. Були ми недавно також відпочивали, і коли нам набридли звичайні екскурсії, ми вирішили подивитись в інтернеті, що можна цікаве придумати. Сходили в квести, звичайно, а потім побачили, що є екскурсія-квест, де просто залишають підказки, ти йдеш на якесь місце, дивишся, читаєш про нього, йдеш далі, цікаві історії. Тобто це вже не банальна екскурсія, це реально цікаво. Так можна зацікавити туристів, тому що дійсно багато людей не люблять відвідувати. Це скучнувато, це слухати, просто екскурсія, а вже квест – це вже цікаво. Тобі треба за якийсь час, наприклад, пройти там півміста, щось цікаве знайти, якісь закуточки, які б ти навіть не подумав там щось шукати. Таке відчуття, здається, що це наче комп'ютерна гра, в яку вдається, вривається з людини, відчувається все на собі. Тобто ти маєш якісь чіткі завдання, чіткий перелік дій, час і так далі. Насправді це навіть краще, ніж комп'ютерна гра. Це навіть як фільм. Тобто ти в іншу реальність попадаєш, і зараз кожен квест має свою історію, свою тему. Є на основі фільмів, є просто якісь там казки, книги, всім відомі якісь сюжети. Тобто це для того, щоб людина відчула себе в іншій реальності. От витягнути її з цих сірих буднів і закинути в якийсь новий світ, щоб вона хоч трохи там щось поробила, відчула себе, якось штрихнула свої емоції, вийшла зовсім іншою людиною, там на позитиві. Ще люди дуже часто кажуть нам відгуки, що вони декілька днів, вони
говорять про наші квести, діляться враженнями, і реально це заряджається дуже цікаво. Вони дивляться ці фотографії, згадують, як вони грали, як кожен там щось вирішував. Скажи, будь ласка, а чи часто ти зустрічала між різними квестами, що є якась певна подібність у завданнях? Між квестами подібність, я думаю, звичайно, вона є, тому що все-таки і в світі обмежені ресурси так само, якби і в ідеях. Ну, окей, ідеї, можливо, не обмежені, а якось як їх втілити, все-таки є обмежені якісь там варіанти, як там магнітні замки, кодові замки. Звичайно, воно якби повторюється. Кожен намагається відрізнятися, щоб людям було цікаво, інакше навіщо створювати щось, якщо ти повністю там скопіював? Ні, звичайно, щось нове абсолютно є в кожному квесті, але щось, звичайно, і повторюється. А чи ставалися у вас такі випадки, що, наприклад, коли потрібно було ці ось замочки завдяки власному мисленню якось відкривати, але люди вирішили обійти цей етап мислення, так, і, можливо, якось додати якихось сил, щоб, і, наприклад, чи ламали якийсь інвентар? Було таке? Ламали, це ми попереджаємо, що хто поламав, той і платить. Намисно ламати, так, ми попереджаємо, що не треба, є спеціальні значки, котрі попереджають, що цю річ, наприклад, не чіпати. 250 тисяч, я думаю, ламати щось. Люди подумають, ламати чи не ламати таку річ. А взагалі, звичайно, обходять, це також хитрість, логіка. Люди можуть перепригнути, але ми інколи спостерігаємо, коли занадто хитрі люди обходять. Вони потім повертаються до тих попередніх завдань, тому що в цілому, щоб пройти всю історію, їм треба все вирішити. Так, можна щось обійти, десь вийти, перейти в іншу кімнату, але потім повертаються, вони навіть самі себе заплутують. Буває часто, котрі ламаються сюжет гри, вони потім шкодують про це і приходять заново, вже грають нормально по всім правилам, тоді вони вже отримують те задоволення, котре мало бути. Ну, я здивлюся, розпочиналися квести з якихось таких ось записочок, можливо, якихось таких примітивних замочків. Зараз вже додається електроніка, так? Квести більш розвиваються. Як ти думаєш, у чому полягає майбутнє квестів? Майбутнє квестів, мабуть, як і у фільмів, це якась реальність, щоб людина повне було погруження в цю нову реальність. Що якісь зараз, голограми? Так, є вже зараз ці VR, як вони там правильно називаються, не знаю цього, квести, де людина, є такі, купляють навіть по франшизі, гра, вони одягають такі маски, вони в ній грають. Тобто там вже є контакти з іншими персонажами. Тобто не просто ти сам з собою, да, як у нас, наприклад, теж є такі штуки там в Черкасах. А вже контакт з іншими, ви разом вирішите якісь завдання, ви можете літати в космосі, там відрив від реальності, вже більш погруження. Так, а є таке, мабуть, за таким більше йде майбутнє. Якісь дійсно, якщо будуть якісь нові винаходи, вони, звичайно, будуть там і в квестах. Ну, це як фільм. Фільми, спецефекти, да, так само ці ефекти будуть використовуватися і в квестах. Тобто людина не тільки подивитись, вона може це все сама спробувати на собі. Мені здається, взагалі будуть скоро не кімнати, а цілі міста, викопаний квартал, де людину закидають і потім ж дають їй безліч. У Москві таке і є. Уже таке є? В принципі, не квартали, але дуже великі заводи там викупляються, території і роблять перформанси. Тобто це не просто квест, а реально на багато людей, там багато акторів. Якщо це там зомбі, то їх буде 50 чоловік, всі за тобою бігати, кусати. Ну, тобто реально там вже перформанси, там ти відчуваєш себе на якійсь площадці, як в Голлівуді, де ти там актор. Ну, звичайно, воно коштує дуже дорого там в Москві. Можуть собі дозволити люди. До нас воно приходить, але з часом. Ну, ти кажеш, заплані, оскільки ми вже додатково з цінової категорії, ти ж говорила, що за кордоном це достатньо дорогі заходи. Скільки в середньому в Україні коштує десь квест-рум взагалі, аби в нього пограти? Якщо, наприклад, за кордоном десь 60 євро коштує одна гра на 60 хвилин, а в Черкасах коштує 450 гривень, а в Києві коштує 600-800. От ми останній раз сплатили таку суму. Якщо квести якісь там з актором, вони вже більше тисячі коштують. Така цінова категорія. Але, в принципі, це все ділиться між людьми, тобто грають десь 5 осіб, наприклад, 6, якщо там більша територія, там більше осіб. Виходить, якби та ж ціна, що людина пішла б в кіно, посиділа, з'їла попкорн, а тут вона може сама пограти.
Знаєш, я чула багато, ти цікавого так розповідаєш про інші країни. А що ще тебе вразило ось за кордоном, наприклад, те, чого не було у нас? За кордоном нам тільки друзі, котрі там живуть, присилають завжди фотографії, як вони відвідують квести, кажуть, ну все, це варто того, щоб приїхати просто до нас в місто ще раз. Реально, квест – це реально варто того, щоб поїхати кудись навіть за кордон подивитись. Там просто нереальні речі роблять, там, наприклад, корабль, він може повністю відтворювати, як будто би він там в шторм попав, або це якийсь космос, там гравітація. Ну, в общем, люди таке видумують, нереальні речі. І до цього хочеться якось хоча б потрогати його, подивитися. Я коли приходжу, от я як власник, я кажу, ви граєте, я дивлюся. Ну реально, мені дуже цікаво, я дуже люблю антураж, це все якість. Уявляю, як би це було круто, якби і в тебе таке було зробити. Ну колись зробимо, звичайно. Люди грають, а ти приймаєш досвід. Я приймаю досвід, і я все в себе як губка. Смоктою, не знаю, дивлюся. Мені дуже цікаво, як все це нові якраз технології втілюються. І антураж. Я дуже люблю, коли все дуже якісно і дуже передає всю атмосферу. Ми до цього будемо йти, звичайно, в майбутньому. Побачимо, будемо збільшувати бюджет самого квесту. Ну, будемо до цього йти. Ще здивуємо Черкаси. Так, ну, дуже дякуємо тобі за те, що ти завітала до нас на програму, розповіла стільки цього всього цікавого. Бажаємо тобі, щоб, звичайно, все вдавалося і дійсно квест-кімнат розвивалися в нашому місті. Дякую. Бажаємо, щоб квести в тебе тільки у квест-кімнатах.